Я рада вас вітати, дорогі глядачі. Ми всі знаємо, що наближається чудове осіннє свято, яке на Україні завжди святкувалося як свято збору врожаю. А на Заході ми знаємо це свято як популярний у нас тепер Хеллоуін. І сьогодні мені хотілося б з вами виготовити таку симпатичну поробку. Це буде брошка із фетру. І для виготовлення такої брошки ми взяли тему, звичайно ж, гарбуза. На Україні гарбуз – символ хазяїна городу. Ходить гарбуз по городу, всі пам'ятають. І, звичайно, гарбуз як символ нашого врожаю, якого вбирали в капелюха, як хазяїна з вусами. І хеллоуінський гарбузик, в який вставляли свічку. Ми тут бачимо такі прямі лінії символізму. І сьогодні ми з вами виготовимо брошку гарбузик. Нам потрібно буде приготувати фетр. Чудовий матеріал, тому що він не стряпається. Для вирізання гарбузика нам треба буде з картону вирізати форму. Потім цю форму за допомогою такої булавочки ми прикріпляємо на листочок фетру того кольору, якого нам потрібно, жовтого або оранжевого, і вирізаємо його по контуру. Із фетру коричневого ми вирізаємо з вами корінчика довільної форми, який буде у нашого гарбузика. Із зеленого фетру ми вирізаємо листочок, прикріпивши йому двома шпилечками. І таким чином іще готуємо наповнення. Наповненням нашого гарбузика може бути синтепон. Він дає об'ємність нашій брошці. Велику англійську булавку, яка застібається, ми її тут з вами прямо на основі вирізаній закріпили. А далі ми починаємо виготовляти нашу брошку. Треба буде підготувати голку. Не звичайну, а особливу. У голки велике вушко для того, щоб просаджувати товсту нитку, а кінчик голки повинен бути гострий, щоб пробивати фетр. І вирізані основи для нашої брошки починаємо зшивати. Але зшиваємо не звичайним швом, а швом з накидом, тобто петельчатим. Це достатньо густенько. Важливо, щоб ви захоплювали фетр глибоко, тому що якщо ви захопите фетр не глибоко, а біля самого краю, ви можете його при затягуванні прорвати. Коли ми дошили більшу половину нашого гарбуза, нам потрібно зробити його об'ємним. Для цього у отвір, який ми ще не дошили, ми вкладаємо невеличкі шматочки синтепону і розподіляємо його по усій площині пальчиком, акуратно, так охайненько. Наш гарбуз стає об'ємним, а також у цей кінчик, який в нас утворився, ми повинні вставити з вами чудовий листочок для того, щоб наш гарбузик був веселеньким і мав корінчика і листочка. Ось таким чином. І дошиваємо вже разом з цим листочком, дошиваємо наш гарбузик до кінця. Ось ми наш гарбузик дошили до кінця. Одним таким стіжочком ми пристігнули листочок. Ми простягали його об'ємні лінії, щоб він був таким фактурним. Ось наша задня частина, наша шпилька зашита, англійська булавочка. І ось вийшов наш гарбузик. Це такий найпростіший. Але якщо ви вже гарно справилися з роботою і готові до складніших варіантів, то можливо подвійне вставляння листочка і прошивання листочка по краю. Можна також приклеїти на ваш гарбузик такого жучка або ж корівку. Можна виготовити та інші іще сувеніри на тему гарбуза, бо тема справді безмежна. Наприклад, на дерев'яній дощечці можна закріпити позаду магніт.
і потім розмалювати фарбами. Із фетру вирізати листочок та прикріпити бедрика. Розмальовуючи, треба пам'ятати, що не лише оранжеву фарбу треба використовувати, а додавати інші фарби, щоб це було об'ємно і гарно. Можна також не лише зробити магніти, але і самому легко шити гарбузика із кольорових шматочків тканини, які ви знайдете у себе вдома, пошивши трикутного хвостика та додавши листочок із фетру.